відобразити події воєнних часів та повернутися на декілька десятків років назад. Саме це зробили учні навчальних закладів міста. Днями у Центрі естетичного виховання відбувся фестиваль інсценізованої пісні «Пісні, опалені війною». Захід був приурочений Дню Перемоги. Хто з шанованих гостей завітав до концертної зали та з якими емоціями публіка сприймала виступи учасників фестивалю, вирішила дізнаватися і наша знімальна група. Організаторами фестивалю виступили управління освіти Шосткінської міської ради та Центр естетичного виховання. За словами Любові Ходькової, методиста кабінету управління освіти, в рамках підготовки до Дня Перемоги проходять різноманітні заходи. Учащиеся школ нашого міста презентують, представляють з небольшою інсценіровкою одну з пісень времен Великої Отечественної війни. Любов Іванівна відзначає, що вшанування ветеранів Великої Вітчизняної війни відбувається в різних формах, і організований захід являється одним із них. От така форма – це теж свого роду дань пам'яті тим, хто погиб, дань пам'яті тим, хто відстояв мир і свободу на нашій землі. У глядацькій залі, окрім учнів, їх рідних, педагогічних колективів шкіл, були присутні і безпосередні учасники бойових дій, і люди, які стали свідками тих жахливих подій. Ми просто хочемо, щоб ці люди теж послухали ці пісні, вспомнили дитячі свої роки, тяжке вот это время. Ну и вместе с тем получили удовольствие и поняли, что нынешнее поколение все-таки не забывает о тех людях, которые спасли нас от фашистской чумы. За словами Володимира Кисельова, директора Центру естетичного виховання, захід, створений в такому форматі на базі центру, проводиться вперше. Але тема війни і патріотизму вже не раз була порушена в роботах вихованців цього закладу. Кожен рік якесь мероприятие делается, посвящене. В прошлом году була літературно-музикальна композиція, підготовлена театром «Зеркало». Поэтому мероприятий очень много. Ведучими концерту стали Катерина Ющенко та Ольга Тютюніченко, учасники театрального колективу «Дзеркало». Дівчата зазначили, що час минає. З кожним роком кількість людей, які бачили війну на власні очі, невпинно зменшується. Та пам'ять про них вічна. Вона живе в художніх і документальних стрічках-віршах, на сторінках журналів та книжок. І, звичайно, в піснях. Учасники концерту пишаються тим, що можуть привітати гордість не тільки нашого міста, але й країни – ветеранів Великої Вітчизняної війни. Школярі зізнаються, що дуже приємно дарувати посмішки таким людям та й проявляти їм свою пошану та турботу. Вони все згадують, і війну, як вона була. Це пам'ять про погибших людей. Щоб діти не забували про захисників. Була пам'ять. Це пам'ять о наших героях, які створили таке, можна сказати, чудо для нас. Тобто ми зараз живі, здорові, все з нами добре. Ці люди пережили таке, що нікому не позавидуєш. Я вважаю, що цим людям треба гордитися, їм треба поклонитися в ноги, тому що вони зробили багато для наших. Дмитро Михайлович Ковальов на собі відчув всі воєнні будні, пройшовши через всю війну. На грудях у старенького нагороди, а в очах сльози. Ніби знову повернувся до молодості, яка прийшлася на роки Великої Вітчизняної. З цими піснями, з плясками, все це діло тривожне. Раїса Сисоєва, заступник голови міської організації ветеранів, в захваті і від постановок, і від самовіддачі учнів на сцені. Саме під час таких зустрічей у підростаючого покоління виховується патріотичність. Почаще би такі концерти проводити. Этот фестиваль очень поучительный. Окрім того, додає пані Раїса, зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної потрібно проводити якомога частіше. Осталось ветеранов мало. К сожалению, уходят каждый день. И вот дети, встречи с ветеранами должны быть чаще, особенно перед 9 мая, через этот праздник. Пам'ять учасників війни, яких, на жаль, вже немає разом з нами, присутні вшанували хвилиною мовчання. На завершенні заходу усіх учасників фестивалю за створення незабутньої атмосфери минулих років нагородили грамотами та солодкими подарунками.